Я думаю, що ви побачите, що в цьому році ми консолідували всі зусилля на поточний ремонт доріг і продовження тих ремонтних робіт капітальних, які були заплановані. Важливо, щоб утримати сьогодні дорожні господарства на більш-менш прийнятному рівні. Ви бачите, що вся Україна, як після бомбардувань, вибачте на слові, дороги розвалені і розбиті. Нам важливо сьогодні навести лад в тому господарстві, що ми маємо. Саме дорожнє господарство знаходиться в важкому стані, і це відбулося вчора і не в минулому році, а за десятиріччя це завжди використовували для власного збагачення, а дороги залишались третім-п'ятим пріоритетом. Тому дуже важливо, щоб зараз навести лад. Ми працюємо, зокрема, ми бачили в Одеській області, декілька є таких глобальних проєктів, менші проєкти, які буде робити служба. Консолідуємо ресурси, державні, місцеві ресурси. На місцях, хочу підкреслити, сьогодні є необхідні кошти для ремонту доріг. Я можу це довести на прикладі будь-якого бюджету, будь-якого міста. А думаю, що є і консолідовані ресурси і в області, і ваша область, обласна рада приймала рішення щодо виділення відповідних ресурсів, я маю на увазі Одеська, для ремонту доріг. Це означає, що комбіновані джерела дають відповідні суми, ресурси для фінансування. Що стосується спеціального фонду, є ідея, і вона заслуговує на реалізацію створення єдиного дорожнього фонду в складі державного бюджету. Це буде спеціальний фонд, який буде наповнюватись з імпортованих нафтопродуктів. Возить, платять мито, значить, акцизи, це сплачується в цей фонд. Далі цей фонд буде абсолютно по формулі автоматично розподілятись, щоб кожне село, кожний район, кожна область отримала необхідну кількість грошей відповідно до кількості кілометрів доріг. Це буде означати, що ми створюємо постійно діючий механізм, незалежно від чиновників в Києві, який буде наповнювати ресурси. І ми передаємо управління цими дорогами на місцевий рівень, на рівень обласних державних адміністрацій. Тобто у них є поважне управління доріг і є кошти. Об'єднання це дасть відповідну якість і плани від проведення необхідних робіт. Що стосується держави, держава буде консолідувати фінансові ресурси для побудови дорожніх коридорів в Україні. Це мова йде з заходу на схід, з півночі на південь. Зокрема, що стосується Одеської області, це порти, це розвиток наших транспортних коридорів. Це питання не одного року, але дуже важливо. Перше. Побудувати стратегію розвитку українських доріг. Не просто робити якусь ділянку в якійсь частині, а треба дуже чітко розуміти. Перший, другий, п'ятий крок, яка дорога буде побудована, з якої точки, в яку вона приведе. Оцим уряд сьогодні займається. Питання п'ятий канал. Соколов Денис, п'ятий канал. Питання про ініційоване вам.